Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про забезпечення соціально-економічних прав ВПО, як це відбувається у Дніпропетровській області. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії соціологиня Віра Макаренко. Пані Віро, вітаю вас. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, про ваш проєкт, коли почали над ним працювати, взагалі яка його мета? Наприкінці 2023 року наша компанія «Оперативна соціологія» провела дослідження, яке було призначене як з'ясуванню того, яким чином забезпечуються соціально-економічні права внутрішньо переміщених осіб у Дніпропетровській області. Ми досліджували не тільки місто Дніпро, але і інші населені пункти регіону. Для нашого дослідження ми обрали декілька методів соціологічних. Було проведено телефонне опитування саме тих людей, які приїхали до нашого регіону після початку повномасштабного вторгнення. А крім того, були проведені фокус-групи, фокусовані групові інтерв'ю, так звані, також з внутрішньо переміщеними особами, на яких ми глибше з'ясовували ситуацію, тому що під час телефонного опитування далеко не всі моменти так, ми можемо з'ясувати, так, бо це все-таки більш формалізований такий спосіб. Для того, щоб заглибитися у ситуацію, ми провели фокус-групи і на третьому етапі ми проводили глибинні інтерв'ю з експертами. В якості експертів виступили представники бізнесу, які розповідали про ситуацію з працевлаштуванням внутрішньо переміщених осіб. Крім того, в якості експертів у нас виступали бізнесмени, які і бізнесвумен, які релокували свій бізнес у Дніпро. Також ми спілкувалися з представниками громадських і благодійних організацій для того, щоб з'ясувати, які є потреби, яким чином вони задовільняються у внутрішньо переміщених осіб. І також ми спілкувалися з представниками органів місцевого самоврядування. Так, така масштабна, об'єднана. Дослідження, так. А чому саме це вирішили досліджувати, от соціально-економічні права? До нас звернулася громадська організація «Об'єднання відповідальних громадян», яка якраз цікавилася цією проблематикою. І це не дивно, бо це одна з найнагальніших потреб наразі. І ми провели дослідження на їхнє замовлення і самі також займаємося цією проблематикою, адже з початку війни саме наша компанія організувала гарячу лінію для переселенців, на яку вони могли звертатися зі своїми запитами, проблемами, потребами. І саме з телефонної бази цієї гарячої лінії і була сформована база для опитування телефонного. А під час опитування було задано питання 400 респондентам. 400 респондентів ми опитали, а більше половини з них на момент опитування перебували у Дніпрі, а інша частина у населених пунктах Дніпропетровської області. От ми знаємо, що Дніпро дійсно став хабом для внутрішньопереміщених осіб, і тут більша частина переселенців. Які куточки регіону нашого Дніпропетровщини ще вдалося охопити в рамках цього проєкту? Це були населені пункти міста, скажімо так, області. Повний перелік не буду надавати, тому що там десь одна людина з одного місця, десь 10. Ну, тобто це весь регіон. Вся Дніпропетровщина, не можна, ну, так, за виключенням тих місць, де звідки самі, скажімо так, жити переїздять вглиб області, я маю на увазі сумнозвісний Нікопольський район. А в нас були люди під час опитування, які переїхали до Дніпра саме з Нікополя і з району. А так от всі населені пункти, де, слава Богу, спокійно, відносно, як це може бути під час війни ситуація, в нас були респонденти. От ви зазначили, що під час опитування 400 респондентів дали вам відповіді, а взагалі в рамках проєкту скільки людей вдалося охопити, щоб прийти якихось висновків? А 400 – це якраз респонденти нашого телефонного опитування. Було більше 10 експертів на глибинних інтерв'ю. І також певна кількість переселенців були задіяні на фокус-групах. Зазвичай в фокус-групах беруть участь від 8 до 12 респондентів от таким чином, якщо говорити про кількість. Так, зрозуміло, дякую. Пані Віро, що є результатом проєкту, яких висновків на сьогодні ви дійшли?
Ми намагалися, головною метою нашою було зрозуміти, наскільки зараз забезпечені соціально-економічні права внутрішньопереміщених осіб і які в них є потреби і запити. А ми з'ясували, що люди, які взяли участь в інтерв'ю, отримували допомогу з моменту переміщення в наш регіон. І це була більшість, скажімо, респондентів зазначили, що це була допомога від державних органів, органів місцевого самоврядування. Майже 86% обрали такий варіант, 85% і 8, якщо бути точними. А це, до речі, вирізняє наш регіон від поміж інших. Так, тому що зазвичай більшу допомогу внутрішньопереміщені особи отримують від якихось міжнародних фондів, благодійних, гуманітарних. У нас також отримували таку допомогу, але це було менша кількість, 54,8%, майже 55%. Угу. Також допомогу внутрішньопереміщеним особам надавали організації українські благодійні, гуманітарні. А якщо говорити про те, чого потребують внутрішньопереміщені особи найбільше, то на першому місці виявилася фінансова підтримка, що також доволі зрозуміло. 82% зазначили, що ця потреба, вона не зникає, є нагальною, тому що люди, ну, дійсно втратили майже все. До речі, більшість з тих, кого ми опитали, своє житло або втратили, або воно дуже серйозно пошкоджене. Тому проблема житла тут також є актуальною. Це топові, скажімо так, позиції, які ми виявили. Проблема медичного забезпечення і залишається актуальною проблема підтримки матеріальної в сенсі продуктів, харчування, якихось потреб для повсякденного життя. Щодо, скажімо так, ситуації з інтеграцією у місцеве середовище. Так, так, ми виявили, що, ну, скажімо так, немає такого прям повного вже, знаю, як сказати, занурення так у місцеве середовище, тому що більше третини зазначили, що вони не дуже спілкуються з місцевими жителями за своїм колом безпосереднім. Mm-hmm. Вони продовжують спілкуватися або з тими, хто був їхніми сусідами, знайомими, рідними у їхніх місцях проживання, або у своєму середовищі, таких як вони, переселенців, якщо що дозволити такий термін використати. Тобто проте, все ж важко інтегруватися. Це важко. Проте є і, ну, більше, скажімо так, 25% зазначили, що вони змогли встановити нові соціальні зв'язки тут, що вони прагнуть більшого залучення до якихось подій у громаді, де вони перебувають. І, ну, достатньо, ну, скажімо так, оптимістично налаштовані щодо того, що вони можуть тут себе знайти. До речі, ми також з'ясували таку цифру, що 17,5% тих, хто брав участь у нашому дослідженні, вони планують залишитися у Дніпрі або Дніпропетровській області у довгостроковій перспективі. А майже 26% ще не визначились. Тобто ще в них немає чіткого уявлення про своє майбутнє, і тому, можливо, серед цих людей також є певна кількість тих, хто планує у нас залишитись. І це для регіону, як ми бачимо, достатньо непоганий потенціал щодо ринку праці. Так. Скажімо так, і має дійсно відбуватися певна робота для більшої інтеграції внутрішньопереміщених осіб подальше в наш регіон. До речі, партнером нашого проєкту була Дніпропетровська обласна рада, тому і результати також нашого дослідження, вони прийняті для того, щоб формувати подальшу щоб роботу. Діяти надалі, щоб діяти надалі з цими проблемами. Так. Так. І от щодо висновків, чи часто порушують соціально-економічні права переселенців, можливо, наведіть приклади якихось ситуацій, де переселенці вам розповідали, що так і так було. Коли ми запитували, чи відчувають внутрішньопереміщені особи якусь дискримінацію, то переважна більшість відповіли, що ні, не було таких ситуацій, скажімо так, критичних, в яких би вони зазнали певного порушення своїх прав з боку або органів влади, або якихось медичних закладів чи інших організацій. Проте ми зафіксували під час фокус-групу, коли ділили
ділилися своїми історіями учасники, що вони стикалися з певними міжособистісними складнощами під час спілкування, і це переважно під час користування громадським транспортом. На жаль, були випадки, і нам про них розповіли, коли до них ставилися не дуже коректно, скажімо так, хоча все-таки хочу наголосити, що загалом ставлення дніпрян позитивно оцінюють ті, з ким ми спілкувалися під час дослідження, і ми чули багато вдячності, і ми чули про гостинність, і ми чули про бажання допомогти і про реальну допомогу, але, на жаль, при цьому існують і отакі поодинокі, я б так сказала, випадки, якщо розглядати так загальну ситуацію, коли люди чують неприємні речі на свою адресу. І тут також є певний, скажімо так, момент, над яким ще треба працювати, можливо, в інформаційному просторі. І ми також рекомендуємо це в своїх висновках, що більш активно можливо провадити ідею і допомоги, і ставлення відповідного до людей, які зазнали таких життєвих трагічних подій. Так, можливо, комусь дійсно досі складно адаптуватися до того, що нещодавно, можливо, переїхали або нещодавно в це коло знайомств прийшли, і такі проблеми виникають. От щодо рішень проблеми, які ще рішення ви знаходили в рамках цього проєкту, які можна використати от наразі? Ми говоримо про певні рекомендації, які базуються вже на тому досвіді, що є, і на прикладах, скажімо, вирішення таких проблем. І в першу чергу мова йде про те, що має бути комплексний підхід до вирішення проблем внутрішньопереміщених осіб. І тут ми, наприклад, рекомендували, що можна створювати спеціальні підрозділи, скажімо так, які мають не вирішувати окремо, там, скажімо, житлові, або медичні, або освітні, або якісь фінансові проблеми, які мають акумулювати інформацію і оперувати всіми необхідними даними для того, щоб надавати внутрішньопереміщеним особам максимально ефективну підтримку. А крім того, можливо, активніше треба працювати в напрямку сприяння працевлаштуванню внутрішньопереміщеним особам, тому що от ми, наприклад, зафіксували під час дослідження, що у активному пошуку роботи перебувало вдвічі більше людей, ніж звернулися до центру зайнятості. Ну, тобто з тих, хто шукав роботу, тільки половина звернулася до центрів зайнятості. І це також момент, який потребує вирішення. Можливо, мається ще надія, що можливо ось-ось і ми повернемось до своїх домівок, до тих територій, звідки виїхали. Ця надія, вона дійсно була присутня у відповідях, в обговореннях, і дійсно люди чекають моменту, коли вони зможуть повернутися ті, кому є куди повертатися. Тут ще такий момент важливий. Пані Віро, от під час роботи в фокус-групах, під час опитування внутрішньопереміщених осіб, який зворотній зв'язок від них чули? Чи потрібно їм це? От те, що ви робите, ви піднімаєте проблеми забезпечення соціально-економічних прав, ви розбираєтесь в цій ситуації, де вони порушуються і як? Який від них зворотній зв'язок? Це дуже серйозний момент. Дякую, що ви про нього запитали, тому що в тій ситуації життєвій, в якій опинились ці люди, дуже важливо і отримати допомогу, і бути почутими. Тобто оця можливість поділитися, розповісти про свою ситуацію, вона, як на мене, має певний терапевтичний ефект. І тому ми бачили, що участь у нашому дослідженні також сприймалася тими людьми, які відгукнулися, як певна можливість більше, скажімо, донести свою ситуацію і отримати відповідно і підтримку морально-психологічну і реальну допомогу у вирішенні їхніх життєвих складнощів. Так, що вони не покинуті, про них хтось дбає. Звісно, це дуже важливо. І коли люди говорили про свою ситуацію, про свої життєві ситуації, вони дуже багато говорили, наскільки важлива для них підтримка, наскільки важливо те, що їх запитують, ними цікавляться, звертаються з питаннями, що ще потрібно.
І це також окремий важливий результат дослідження, як на мене. Це дійсно важливо. Дякую. Пані Віро, над чим працюєте зараз? Які маєте подальші плани? Чи плануєте, можливо, продовжувати цей проєкт або, можливо, інші? Цей проєкт завершився, але ми постійно працюємо над різними проєктами. Зокрема, в нас дуже великий, скажімо так, блок роботи пов'язаний з громадами, які зазнали руйнувань під час повномасштабного вторгнення, які потребують відновлення і які потребують певної інформаційної підтримки або допомоги у написанні грантів, заявок на гранти для отримання певної допомоги. Тож у нас дуже велика така соціальна спрямованість в нашій дослідницькій компанії, і ця робота, вона на постійній основі здійснюється. Дякуємо вам за те, що робите. Бажаємо вам успіхів і найкращих результатів. Дякую, навзаєм. Так, дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про забезпечення соціально-економічних прав внутрішньо переміщених осіб. Як це відбувається у Дніпропетровській області? В гостях нашої студії була соціологиня Віра Макаренко. Дякую, що завітали. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.